все, прилетели в Анталию, пройшли паспортний контроль, ідемо багаж получати. Який тут пол красивий. І потолок. Вроді в море пливе. Глянь. Красиво сделали. Помаши ручкой, что прибыли. Это идем получать багаж. Сейчас поедем к морю. Наш любимый отельчик. Ля-ля-ля-ля. Идем. Идем сюда. Сейчас получим. Не успела. По дороге спала. Час. Я не спала. Вон там самолетики. Прилетіли, на якому самолетики прилетіли. Так, дивимося. Дивимося багажик. Багажик. Угу. 44,17. Наш тут буде. Нет, 204, вот там, 204, там. 204 багаж. Так. 204 вот здесь. Что-то чемодан ездит, бачишь? Ну все, до следующей трансляции. Итак, приветствую всіх. Сьогодні у нас 11 вересня, 2019 рік. Ми знаходимося в отелі Сігал, посілок Бельдібі, біля Кемера, країна Турція. Таке у нас сьогодні море, така погода шикардосна. Це наші ліжачки. Зараз обідній перерив. Людей трошки поубавилось, всі порозходились по своїм номерам отдыхать. Поэтому я решила познимать немножко. Какие у нас тут цветулечки, красотулечки. Така алея до моря. От люди йдуть. Видать, или прощатися прийшли, или тільки приїхали. Такі прекрасні цвіти. Все цвіте, все буяє. Зараз спущусь до моря. Море вообще просто не передать. Тут у нас водний спорт. Сидять дядьки, чатують своїх туристів. Ну, в общем, все гуд. Там наш отельчик. Травка-муравка, цветульки-пердульки. Место для перекура. Там за поворотом у нас снэк-бар, де пончики печуть в 3 часа. Тут у нас таке место под пальмами на травушки-муравушки. Уже на рубашка упала. В общем, нам тут подобається. Дуже все добре. Вон уже Вова йде.
Чеше, чеше. Вона вже третій раз падає. Я туди вішала, вона падає. Да. Може її это, а там ржаве, не треба. От туди, може, на плечики ось сюди повіс. А, так? Ну, все в порядку? Хорошо. Море просто шепче. Чисте, прозрачне, тепле. Ой, вообще, ой, ой. Коротше, нема слов, одні емоції. Будемо лягати трошечки віддихати. Вова піде покупається, навірно. Все може, а може тоді. Давай, чеши на память все. Давай. Так, добрый вечер. Мы сейчас на ужине находимся возле бассейна сегодня силы. Это наши десертики наши. Вова, помашите ручкой. Привет. Всем привет, а папе здрасте, как всегда. Вот. Официант забрал нашу посудку. Да, беленький. Буду, спасибо. Мы поймали вчера. В общем, вот так вот мы ужинаем. Курягу зніму свого. Все кури. Мужчина, дайте закурити. А? Дайте закурити. Я думаю, там где? Думаю, клетка сфотографировала. Я ще не в формі. Не прибралася. Там наша столова. Ресторан. Повара убирають уже все. Цветочки. Море. І зяма кури сидить. Думаю, чуешь. Сюда не хватило шифера. Ну что, знаешь. Каже, що сюди шифера не хватило. Це так задумано. Небо должно бути відкрите. А тут плететься это, как бы, растение плетущееся. А не шифера не хватило. Ой, зяма. Пошли. Ну все, поэтому. Все. Будем сейчас отдыхать. Немножко покупалися. Море свободне, людей мало, всі віддихають. Так що супер. Тю-тю-тю-тю-тю. Ми вже пообідали, вирішили з Вовою зайти перекурити. Барон Мюнхгаузен решил перекурить перед сном. Да?
послеобеденным сном. Стою, жду, пока покуре. Пан мій. Торбу, включать, Мій пан. Пан мій. Давай, бери торбу. Бери торбу вперед. Возьму торбу, не переживай. Да. У цілі зйомка. В общем, такий дворик у нас тут. Хорошенький. Це знаменитая скульптура «Поцелуй» називається. О. Мальчик и девочка целуются. Голевосенькие такие. Пока была кура, я пока покажу тут территорию. Пройдусь. Тут у нас такие вечером фонтанчик включают. Тут у нас высаженные кактусы. Клумба з кактусу. Один даже цвіте. Сейчас покажу. Один. Раз. Він жовтенький. Там море. Там. Тут, кстати, вот этот отель Онкель называется. Саша Климась тут с женой отдыхал, казав. Рядышком буквально. От. За бордюром це вже їхня сторона. Через клумбу. Там у нас виход туди, на дорогу. Кстати, вот эти цветы тоже такие прикольные. Вони днем цветуть, вечором осипаються, а утром опять нові розпускаються, такі синенькі. Ну вони ніяк не пахнуть, взагалі ніяк. Ніяк. На ты входите, ну да, на ты, как идешь, я слышно. Такой парк, шикарный. Да? Там и эти растут груши, лимоны, мандарины. Спасибо. Да, прям там цветок. Я знаю, мы уже здесь пятый раз. Мы пятый раз здесь. Ну ничего страшного. Дядечка решил мені розказати, де що знаходиться. Ну нічого. Чоловіка треба було вислухати. Да. Ну от, прийшли ми назад в дворик. Зараз підемо в номер. Вова вже покурив, походу. Ну що, взяв. Все. Давай, погнали. Люди заблудилися. Ну так, тут хто перший раз, то можна, звісно, трошки і збитися. Ми, допустимо, от були третій раз, і то шукали просто... Який в нас був тоді номер, Вова, в тому крилі? Отам возле скульптури «Поцелуй». Там, пам'ятаєш, ми були? Ми так довго шукали номер, не могли знайти. Поки не спитали, самі не змогли знайти. Ми вже і у уборщиць спитали, а уборщиці ж по-турецьки, вони ніфіга не розуміють по-русски. Халде-малде, показуємо їм ключ з номером. Вона показує ніхт. Це по-німецьки ніхт. Показує, що не знаю. Вони кожен тут свій етаж убирають, а за чужий не. Вот так от. Ідемо в номер свій. А чого це світ не включається?
А ну включайся. О, включився автоматически. Це наш номер. 312. Убрали у нас уже? Що? Убрали у нас? Поки не вбирали. І ще не убирали? А ми ж повісили, що... А, ми сьогодні ж повісили цю штучку, точно. Ні, ну правильно, а чого? Кожен день убирати теж, извините. Нафіга. Вони вже такі вже і пани. О, це наша ванна. Це ми повісили сушить, а взагалі, по ідеї, очень просторная душевая. О, прям я заходжу, о, з моєю тушою. О, танцювати можна. О, будьте любезны. Раз, два, 3 шага назад. В общем, очень такие огромные. Все плиткой обложено. О, пол. Очень классно вообще душева. Потому что в прошлом году, ну, потом тут у нас и полочка есть, и вот раковина тоже с полочкой. Тут для полотенец внизу. Фен. Все есть. Потому что в прошлом году нам попався номер, ну це вже более новые номера считаются, а в прошлом году нам попався номер, то душевая була, ну така, як обична, кабінка просто. 60 на 60. Ну я вміщалась, конечно, просто ну так. Ну нічого страшного, там пишуть в отзывах, ой, там тесно, бе-бе-бе. А що ти жить там собралась? Помилась і гей. От. Такі вообще. Не нравиться щось 5 звезд, ну, за 100 тисяч, а не за 35. Ах, ну, ладненько. В общем, будемо зараз ми віддихати перед полудником. Часов до 4 поспим. Підемо на пляжик потім опять. Ставили там свої полотенечка. Да, Вова? Помашите ручкой, я завершаю репортаж. Всем привет. Копаты здравствуйте. Сначала поднимаемся на Соловейной горе, где посвящаем Дом Богородицы Деве Марии. Это единственная церковь, которая восстановлена и действующая по сей день. Набираемся на себе там святую воду, затем спускаемся, посвящаем Ефес. Ну, город, конечно, сильно впечатляет. Реально дальше. Половинку дальше. Внимай. Когда принимаешь соленую ванну, давай вытащи тебя. А? Там пират. Озеро. А не видно ни черта. Давай руку сюда давай. Не вставай туда. Вот и все. Ты такая гимнастка, что... Гимнастка. Дяма, давай тебе. А ну на самому. О, ну чого не мені? Дюдю, ну чого мені? Запад давай. Я туди піду, ти мене там щелкнеш. А я ничего не вижу. Видно? Да. Все. Добрий день у вашій хаті. Ну що, сьогодні у нас вже предкрайний денечек. Послезавтра мы уезжаем. Что сказать за отдых? Отдыхать всегда хорошо. Но все-таки я пришла к выводу, что мы тут уже 5-й раз. Поэтому, наверное, все-таки на следующий год мы поедем в следующее место. Не можу сказати, що тут погано чи якось не так. Все хорошо, просто, ну, если честно, хочется уже каких-то новых ощущений, потому что знаешь каждый закуточек, каждый закоулочек.
приїжджаєш вроді до себе додому вже. Ну то з одної сторони хорошо, але з другої сторони, звісно, хочеться нових якихось картинок. Вот. Сьогодні у нас море 25 градусів, чуть-чуть похолодало, було 27-28. Чого похолодало? Тому що пасмурна погода, навіть чуть-чуть такий манюсенький дощичок пройшов, ну це нічого особливого не поміняло. Вот. Кстати, вот, блин, тут такие красивые цветочки сверху. Ну, їх внизу немає, я так хотіла з ними знятися, сфоткатися. Тут ходять офіціанти, збирають посуду по пляжу, хто бере з собою в стаканчиках. Вот. Так що так от ми віддихаємо. Короче говоря, слушай меня, что я тебе хочу сказать. Короче говоря, слушай меня, что я тебе хочу сказать. Тут у нас вот бар пляжный. Пончики тут нас печуть. Наливають всякі напіточки. Сейчас я піду собі бокальчик винца возьму красного. Щоб немножечко настроєння підняти. Бо щось воно в мене сьогодні хухри-мухри. Не знаю чого. Возьму вина. Вино сухое, красное. Есть белое сухое. Я беру красное. Очень приятное на вкус. Натуральный. В общем, вот так вот. Красного бокал. Чистый или с тоником? Кальцики з вином. Один собі, а другий теж собі. Щоб наверняка вже. Що саме характерно, що це вино не... Воно сухе і от якщо ми п'ємо наші бутилочні оці вина там, да, в Україні, то якщо воно не натуральне, мені від нього просто так серце заходиться, калатається, що не можна видержати. А тут п'єш його як компот, от просто от восприймається на легко-легко. От. Я сподіваюся, що цей раз воно мені піде на пользу. Не надо. Нет, я тебе Ветерочек такой сегодня. Все равно прикольно. Очень прикольно. Мне нравится. Музыка со всех сторон, у каждого своя. На бассейне своя, на пляже своя, в баре своя. В общем, так. За ваше здоровье. Усмешка. Чмоки-поки, тю-тю-тю-тю-тю. Hello! Мы находимся в Кемере, в магазине Вайкики. Вайкики. Ну, в общем, короче, в магазине Вайкики. Там мечеть, там башня. Сейчас покажу. Вон там башня з часами. Це вважається центр Кемера. Ми так походили по магазину, звісно, нічого такого особливого. Людей вал, але ціни дуже приємлемі. Купила собі рубашечку таку за 300 гривень на наші деньги з віскози, дуже приємно. Вова нічого не захотів. Ну, в общем, зараз будемо переходити дорогу. Переходимо дорогу. Там море.
Базар. Куда ты идешь? Ну, идем, вон там дорога. Сюда, пошли, пошли. Десь тут ще Мігрос должен бути. Де той Мігрос? Ми його не знайшли, Мігрос. Ні, в Міграх були. Ми були в Вайкікі. Каріфур. А можна в Каріфурі ще зайти. Ну там, в принципі, нічого такого. А ти ще всіх ходиш, тебе? Да. От ми прямо возле мечеті знаходимося. Вова, ключ у мене. Очень жарко сьогодні. На сонці, мабуть, градусів 50. Куда йди ниже? Я йду. Я фонтанчики зніму. Фонтани хочу зняти. Це возле мечеті фонтани. От мечеть така огромна. Блін, не видно. Вот фонтанчики. Це ми проходимо мимо мечеті. Жалко, що я думала, що ми почуємо тут, як будуть на призив молитви співати. Ну щось поки ніхто нічого не співає. Олег порусив. Вот там така башня. Ну, между прочим, очень уютный городок, цей Кемер. Мы тут первый раз с Вовой. Хотя 5 год подряд отдыхаем в Турции, в Бельдібі. Який там 20 минут їзди від Бельдібі до Кемера. Там вон сзади видно башня осталась, то считается центр. Сейчас мы идем. Може нас тут заберуть. А вот і Мігрос. Ось Мігрос, Вов. О, Мігрос. Мігрос. Ми... А наш магазин там дальше, да? Идем сюда в Мігрос зайдемо ще. Откуда это так? Славно, если проживаем. Не прозеваем, Вов. Если прозеваем, то это. Вони не пропускають. Машини тут на переході не пропускають. Пошли. Їм пофігу, їдуть і все. Я ты еще стала своим этим фотоаппаратом. І що? От пропускають, поїхали быстро. Нет. Ну что, два на. Ну і що? О, дякуємо. Земляки. Вот тут, да, действительно продуктовая лавка обычно. Обычно продуктовая лавка. Все есть. Все есть. Все есть. В общем, выключаемся. Да, Вова? Да, идем. Були тільки що в Тайгері. Хотіли купити курточку, нічого не купили, тому що ціни заоблачні. 300 доларів. Сюди, так? Да? Туди він сказав? Mehmet, Mehmet, Martı bira. А нам куди? У вас какая-то? Сігал. Nerede abi şoförü? Нет, один только, по пути их. Их оставить, потом дальше поедут. Цветочки, пальмешка. Ку-ку. Сюда. Нічого не купили, жаль. Давали 300 долларов, нет, 430. Ну, 430, пусть оно у вас лежит за 430. А ми собі за 300 долларов накупляю столько шматів. Так, едем.
Sen orada karşıya bak. Їдемо в отельчик. Ha? Yok sen Bahtiyar'a bunu teslim et. Bu malı Bahtiyar'a teslim et. Sigal var sonra Antidol var. Tamam. Sigar da var. He Sigal ondan Bunlar sonra. Antidor'a mı takım edecek? Onlar Antidol'a Bahtiyar'a verir. Tamam. Счастливо. Счастливо. Спасибо. Відео. Покажите тортик. Мой торт. Да, Циля, тортик с клубничкой есть. Ай-яй-яй, малесенько давай. Наяривай. Бассейны здесь. Бар. Бар малесенько не пускаю в бар. Это все. Тортик Скоро покажи. петь. Тортик покажи. Фотка ее, видите ли, с клубникой. Вкусняшка. Ай-яй-яй. Тортик, С клубничкой, клубничка, виноградик. со сливками. Горелки, да? 100 грамм горелки, наверное, брал. Ай-яй. То не моє. Все, выключаем. пока. Приятного. Давай. Итак, Зяма, давай, за отъезд. Что ты пьешь? Давай. Сидить. Ховає щось в штани свої. Там наш отельчик. Шум прибоя. В следующий раз будем уже чуть шум прибоя. Если все хорошо, то через рік. А може і раніше. Хорошо, это подарок какие-то. 100 тысяч максимум. Итак, крайній вечірочок наш. Сьогодні ночі, не ночі, виходить утром. В 5:30 ми їдемо вже в аеропорт, а в 9 часов у нас виліт на Київ. Так що, до свидания, Турція, здрасте, Україна. До следующего разу. Нормально. Давай, Вова, мочи. Їхній турецький віскі. Так а там персик в сумці, чого ти не береш? Давай, я буду заканчивать репортаж. Тебя оставите? Ти що смієшся? Давай. По закону тоже шторм был не уезжать. Да. Года подряд. Ну все, пока-пока. Hello!
Мы прилетели с Турляндии, и первым делом, что мы делаем, как вы думаете? Шашлы, дрони. Ой, шашлы-дрончики. До сраки їхня турецька їда, якщо шашлик-дронів нема. На, Вова. Що? Отак держи. Ну. Так. О, будемо перевіряти. Готовий ли? Наші шли. Слисли. Не, ще. Ще пусть потомятся. На. Ще пусть потомятся. Опа! Нож упав. В общем, коротше говоря, що їхня їда, звісно, ізобільна, велика, багато її, всяка разнообразна і все таке. Ну, вона мені так там надоїла. Там ці їхні пряні якісь приправи, якісь такі, всякі вони ложать свої ці національні, коротше, не нравиться мені. Хочеться шашлика, нормального м'яса, нормальної картошки, м'ячки з маслом со сливочним, да, Вова? Потім, що ще хочеться? Що ще хочеться? Обичного, нормального омлета на салі. Чесночка нема. От. Саме головне, чеснока нема. Тобто, ну, коротше, часника там взагалі я просто от удивлена. Вони часник не використовують, абсолютно. В них везде приправи, там, типа, вот, вяленые помідори, перець всякий, там, куркуми, шмуркуми. А часника ніде немає. Це ж так вкусно, чеснок. Навірно, у них не прийнятий він в їхній кухні, чи що, я не пойму. А українець без часника і сала, хіба ж це українець? Это же дерьмо на палочке. Поэтому, ну и без свинины, соответственно. Сейчас свининка. Ай-яй-яй, шашличочок буде в нас. Ти перевернув? Я перевернув, вони Вон трошки підгорають. Фух, Полить може? Давай пішли. персни. Надо було набрати пива, бутилку купити, да пивом попирскати, пивом вкусно. Це ми таке колись піддивились у Біруках. Вони пивом в пиві замачують, а потім пивом і бризкають. Ну, такий, звісно, привкус хороший такий, пікантний, виходить. А ми водичкою, обично. Було віно каверне. А от, кстати, віном от мені і не подобається. От колись ми віном попирскали, і мені шашлики пахли брашкою. От прям брашка на шашликах. Я не знаю чого. Може, це ми не то віно, ну сухе віно, сказали сухе біле віно. Прям мені брашкою все таким кислим, якимсь фу. Нет. Лучше вовнутрь віно, Вова. Лучше вовнутрь, а не в шашлики. Ой, сьогодні яке в нас? 17 вересня, 2019 рік. Погода у нас вже, звісно, чувствується осіння. Кстати, що-тось захмарилось. Було 18-20 днем, коли сонце було. Зараз вже ближе к вечору, 4 часа. То вже, звісно, чувствується так, от похолодало. Я в халаті стою, так за спину трохи бере. Бере. От. Знімаємо шашлики. Ні, ну ти ж так, от ти все ж знімає воно. Дивись на екран. Дивлюсь. Знімаєш, воно ж видно. На. Давай. Знімай шашлики сюди прямо. Видно шашличок? Видно, да, видно. Це йде, як діти в школу. Так, сейчас. Будет все good. Нічого, десь, якщо, може, щось і не дожарилося, то мікроволновка своє діло зробить. Це хай полежить. Да, середній то саме погано. Вон уже оса прилетіла, бач? Да, літає там. Чувствує. Вкусеняшку нашу хоче попробувати. Хреношки їй. Ну так. Так. Ой, горим, не горим. Так пир сколько стоїть у тебе?
Зараз перемішаємо з цибулею, там зніми, там всередині цибулька лежить. Це нас Калачов таке навчив. Отуда всередину кидати сиру цибулю, пом'ять її, так от пом'ять її, щоб сок пустила, чуть-чуть підсолить. Ну, чуть-чуть придумала. Тоді цибулька хорошо пускає сок, як соль. Чуть-чуть буквально, щоб вона рупу пустила, цибулька. Потім оце все на дно цибульку ложимо, накриваємо кришечкою, шашлички гарячі. І робимо так, наче картоплю із укропом молоду. І воно зараз там подружиться між собою. І буде дуже вкусно. Соком цибулі. Вуаля. Все? Показуй. Давай. О. Красота. Все, Гляма. Туши каганець. Будемо їсти шашлики. Ха-ха. Тю-тю-тю-тю-тю.